Слово «русське» сьогодні здається очевидним і дуже давнім. Але якщо відкрити середньовічні літописи, виявиться дивна річ. У різні століття люди називали себе зовсім по-різному, і зовсім інакше. Хто і коли почав використовувати цю назву, чи існувала вона за часів Русі, і як одна зміна слова змогла змінити цілу історичну картину. Ми розберемо в цьому відео походження назви, яка стала політичним інструментом. Щоб зрозуміти, звідки взялася назва «русське», потрібно повернутися до найдавніших джерел. У літописах 11-12 століть ми бачимо слово «Русь», воно використовується як назва землі, політичної спільноти та князівської держави з центром у нашому з вами Києві. У повісті временних літ Русь – це передусім територія і політичний простір, а не етнічна нація у сучасному розумінні. Літописці пишуть «земля руська», «князі руські», «люди руські». Але важливо, форма «русське» у сучасному значенні майже не зустрічається. У середньовіччі ідентичність була зовсім іншою. Люди частіше називали себе за містом, киянин, новгородець, смолянин, за князівством, за вірою. Термін «Русь» був ширшим поняттям, яке об'єднувало різні між собою землі. Після політичної фрагментації 12 століття ситуація стає ще складнішою. Різні центри – Київ, Галич, Новгород, Володимир – продовжують використовувати поняття Русі, але кожен у своєму вже власному і вигідному контексті. І це ключовий момент. Назва Русь існує, але єдиної етнічної самоназви, яку можна було б перекласти як «русське» у сучасному сенсі, ще й близько немає. Після монгольської навали ситуація змінюється ще сильніше. Руські землі опиняються в різних політичних системах у складі Орди, Литви та Польщі. І саме в цей період починають з'являтися нові форми назв і, власне, самоназв. Тобто історія слова тільки починається. В наступному блоці ми побачимо, як назва «русські» використовується у Великому князівстві Литовському. І чому це дуже важливо для розуміння сучасних суперечок. Після монгольської навали Русь перестає існувати як єдина політична система. Її землі розходяться, на жаль, різними шляхами, і саме в цей період слово «руський» починає набувати абсолютно нового значення, нового змісту. Найбільша частина колишніх руських територій у 14 столітті входить до складу Великого князівства Литовського. Це Київщина, Волинь, Поділля, Чернігівщина, Полоцьк, Смоленськ. І тут відбувається важлива річ. У державних документах Литви ми бачимо офіційну назву «руська мова». Саме так називають мову канцелярії, якою ведеться діловодство. Сучасні історики називають її руською або староукраїнською, старобілоруською канцелярською мовою. Вона використовується у праві, адміністрації та міжнародних договорах. Тобто слово «руський» у цей період активно існує, але зовсім не там, де багато хто його, власне кажучи, очікує. Воно означає, по-перше, мову, правову традицію, культурну спадщину Русі. У документах Великого князівства Литовського шляхта православного походження називає себе руською. Це не є якась певна етнічна категорія у сучасному сенсі, а радше культурно-політична ідентичність. Водночас на північному сході, у Московському князівстві, ситуація зовсім інакша. Московські джерела частіше вже починають використовувати формулювання «московські люди», «великокнязівська земля», назви конкретних регіонів. Поняття Русі там просто не існує, але не є однозначною самоназвою населення. Це важливий момент. У 14-15 століттях назва «русські» найбільш активно використовується саме на землях, які входили до Литви і Русі, а не Московії. Ще один показовий приклад – правові документи. Тобто, якщо ви берете документи тих часів, там не буде того, що в сучасній Росії хочеться там бачити. Литовські статути 16 століття прямо говорять про руський народ і руське право. Це означає, що термін має офіційний юридичний статус. Інакше кажучи, руські – це спільнота, пов'язана з традицією Київської Русі, мовою і правою.
і прав. Одразу тут хотів би зупинитися і пояснити за то, термін Київської Русі, чому його взагалі вживаю, використовую, бо це вічне поле для хейту, для коментарів, що того не було, того не існувало, була просто Русь, Київської не було, було ще купа Русі і так далі. Так, дійсно, правда, тобто, якщо ви візьмете літописи і так далі, воно всюди завжди називалось суто Руссю. Чому? Якщо ви берете київський літопис, там просто Русь, бо для Києва і Київського, наприклад, Князівського тих земель було просто Русь. Якщо ви берете там Іпатіївський, Лаврентівський і так далі, тобто з якої ви ділянки Русі би ви не брали, тільки буде слово Русь. Звичайно, логічно, бо була єдина Русь, єдина, ось в плані об'єднання мається на увазі, і в будь-якому її частині, в її терені була Русь. Слово приставка київської, воно набагато пізніше появляється. Ось, появляється воно в 19 столітті. На мою думку, по-перше, мені термін подобається. Чому? Бо немає тих вічних спорів, якщо ми беремо просто слово Русь, чи воно було в Києві, чи воно було на Московії, чи воно було ще десь. Приставка київська, воно автоматично всю Русь, все поняття Русі, воно приєднує до України, до нас, до українців, як воно істинно по факту і було. Я особисто для себе не бачу тут підґрунтя для спору, що, мол, Київська Русь це було ми, а всі решта Русі це, мол, там воно ще кудись і так далі. Та тут називати можна собі як хочемо. Тут навпаки, треба максимально вчитися в росіян пропаганди, бо якщо брати, глянути на їхню історію, то вони позахапували все, що тільки можна. Ви якщо це почитаєте, особливо їхню пропаганду глянете і так далі, сюди, якщо б прилетіли раптом якісь інопланетяни, то москалі би перші, вони би кричали, що десь там на Юпітері, десь там на Венері росіяни з православ'я, вони туди прибігли, і Юпітер наш, бо ми там були ісконно русські, ми третій, п'ятий Рим, так далі, і так далі, і так далі. Отак в них вся та державна пропаганда, машина, вона настільки на то працює. Ось, тому, по-перше, термін Київська Русь, він мені подобається, я його через то використовую, я в нього закладаю окреслені, що всі Русі, які були, вони материнська, так би мовити, Русь, витоки, вони були, власне, з нас, з Києва, власне, в нас, поняття як державний устрій Русі, воно виникло, появилося і так далі. Тому кожен з вас може мати власну думку, будь ласка, я висловлюю свою позицію, свою думку, я маю на це право на своєму, власне кажучи, каналі. До речі, підпишіться на канал Контури Історії, якщо ви ще не підписані. Ось, бо тут дискусії можуть мати різний характер. Ви з цим не згідні, в коментарях діліться, будь ласка, я завжди приймаю чужу точку зору, думку. Головне, щоб була дискусія, це саме найважливіше. Тепер повертаємося опять до терміну «русські». Саме тут формується основа майбутніх ідентичностей, власне, на Русі, які згодом розійдуться різними шляхами. І саме тому питання назви стає таким складним. Різні регіони вкладають у слово «руський» різний зміст. В наступному блоці ми побачимо, коли і чому Московська держава починає дуже і дуже активно використовувати назву, яка згодом перетвориться на форму «русські». Яка згодом перетвориться на форму «русські». Ті прокляті «русські». У 15-16 століттях Московська держава різко посилюється. Вона об'єднує навколо себе північно-східні князівства, звільняється від Родинської залежності і поступово перетворюється на новий центр сили. Саме в цей момент починається важлива зміна. Москва дедалі активніше використовує спадщину Росії як частину власної політичної легітимації. Чому? Дуже легко і просто це все зрозуміти. Вони були в колоніальній залежності від монголо-татар, відповідності від Золотої Орди. Тільки вони якимось чудом звільнилися, і то вони звільнилися через занепад орд. В нас найбільш популярна Золота Орда, хоча їх було дуже багато. Ось, бо після завоювання Чингісхана, коли творилася величезна монгольська імперія, з його смертю вона між нащадками розділилася на різні орди, і відповідно та велика монгольська імперія
вона складалася з різних орд. Ось, по факту, досить довгий період була Золота Орда, але вона, як і будь-яка імперія, вона дійшла свого краху, занепаду, ось, і чудом Москва вирвалася з цього іга. Ось, скажімо так, виходячи з психологічної жертви колоніальної, вона хотіла одразу стати на місце господаря, тобто стати також вже не васалом, а сюзереном там і так далі. Ось, тому у документах кінця 15 століття правителі Москви починають використовувати титул «Государь всія Русі». Це ключова точка. Це, я думаю, ви точно цю фразу неодноразово чули, вона по сьогоднішній час цей бред транслюється. Відповідність з Росії, тобто по сьогодні воно і є. На жаль, от берете ви історію 15, 16, 18, любого століття, взагалі нічого не помінялося. От ви включите їхній зомбоящик, воно лунає сьогодні все по сьогоднішній день. Титул означає не просто владу над власними землями, а претензію на всю історичну Русь. Навіть на ті території, які вони ніколи не контролювали, якими вони ніколи не володіли, які фактично перебували під владою Литви або Польщі. Зокрема, наші терени, наші, на жаль, території. Назва стає політичним інструментом. У цей період формується нова ідеологія держави. Москва – центр православ'я, Москва – спадкоємиця Русі, правитель Москви – законний володар усіх руських земель. Це, звичайно, не випадковий процес. Після падіння Константинополя у 1453 році Москва починає шукати нову роль у православному світі. Тобто вакантне місце велике вагоме звільнилося, знайшовся претендент. Ідея Третього Риму, яку ми вже з вами розбирали і розглядали, створює ідеологічний фундамент. Тут, до речі, за ідею Третього Риму перегляньте попереднє відео на моєму каналі «Контури історії», воно вийшло досить таке ємке, і мені здається, що ця тематика досить гарно і досить обширно розкрита, тому обов'язково, якщо ви це відео ще не бачили, обов'язково після цього перейдіть, гляньте за ідеєю Третього Риму, як, власне, це також виникало. Тепер потрібно закріпити це на рівні історичної пам'яті, оцю ідею про Третій Рим. Саме тому в 16 столітті створюються нові літописні зводи, Ніконівський літопис і Степенна книга. У них історія Русі вибудовується як безперервна лінія, яка веде, власне кажучи, до Москви. Тобто вони самі створили свою цю історію і історичну легітимність. Назва Русі поступово зміщується на північний схід. І саме тут починає з'являтися нова форма мовлення – русські. Спочатку вона не є масовою самоназвою населення. Тобто тогочасні московити, вони себе, прості люди, вони себе так не називали, вони себе так навіть не ідентифікували і близько. Це радше просто книжна, церковна і політична форма, яка використовується в офіційній мові. Тобто держава собі придумала, вона собі сама це використовує. Але її значення дуже і дуже швидко зростає. Чому? Бо вона дозволяє створити нову політичну реальність. По-перше, якщо держава називається Руссю, то її населення стає руським. Логічно ніби. Це важливий момент історичної трансформації. Назва перестає бути лише культурною спадщиною і перетворюється на інструмент державної ідентичності. У той час, коли на землях Литви продовжують говорити про руських, у культурному та правовому сенсі у Московії формується нова модель, централізована політична нація навколо держави. Саме з цього моменту починається поступове розходження значень цього слова. У наступному блоці ми побачимо, як у 17 та 18 століттях ця назва остаточно закріплюється і чому воно починає витісняти старі форми ідентичності. У 17 столітті процес, який почався раніше, входить у нову фазу. Власне кажучи, Московська держава вже не просто використовує спадщину Русі, вона починає формувати єдину державну ідентичність навколо нової назви. Це відбувається поступово. Звичайно, що не одразу, не за один, не за 2 роки, поступово воно формується.
Після смутного часу на початку 17 століття влада Романових намагається стабілізувати країну. Для цього потрібна спільна історія і спільна назва, яка об'єднує різні землі та, власне кажучи, різне населення. Саме тоді термін «русские» починає частіше з'являтися в церковних і книжних текстах. Церква відіграє тут, звичайно, логічну ключову роль. Чому? Бо за рахунок віри, вірування народу, тобто це завжди найпростіше, найлегше робиться. Після створення Московського патріархату у 1589 році вона стає потужним інструментом формування єдиної ідентичності. Це є по сьогоднішній день. У нас на теренах України досі є Московський патріархат, який займається пропагандою Росії, то, що вигідно Росії. Тобто в нас є громадяни, які досі вже на які там 12 чи 13 рік війни, якщо ми беремо за незалежну Україну, хоча по факту це вже 4 століття війни з тими одічалими русские, за яких ми, власне, говоримо. Ось у нас досі є тонна громадян, які не розуміють, який пагубний вплив на нас має Московський патріархат. Чому? Приходить рознарядка з Москви від Гундяєва, їхнього того кріла цілого патріарха недобитого і так далі. Ось, в відповідності сюди приходить рознарядка, і всі ті попи в тих чорних рясах, не бриті, не голені і так далі. В відповідності вони виходять на богослужіння, моляться, сповідаються за Гундяєва і ще одного, теж, за ким земля плаче і так далі. І відповідності народ кожну неділеньку, то все мотається, і в нас люди стають ватниками, і відповідності вони потім ту пропаганду розносять і так далі, і так далі. Тому наскільки воно створилося в 1589 році, а наслідки і проблеми ми маємо з вами по сьогодні, власне, в 2026 році. Через богослужіння, книги, освіту нові терміни поширюються серед населення. Водночас важливо розуміти, в 17 столітті слово «русський» ще не означає сучасну націю. Це радше піддані держави, православні люди, носії спільної політичної лояльності. Рішучий перелом відбувається, як ви думаєте, коли і за кого? Правильно, 18 століття Петро І. Все, всюди фігурує Петро І. До речі, щось в цих процесах дуже сильно недооцінена Катерина II. Чимось не тим займалася з Кирилом Розумовським. У 1721 році Московське царство офіційно перетворюється на Російську імперію. Саме тут назва отримує нову форму російська, яка походить від грецького варіанта слова Русь – Росія. Тобто вони просто елементарно беруть, крадуть, щоб не казати словом, яким мені хочеться сказати, вони просто беруть, крадуть нашу історичну назву Русь. Це дуже важливий момент. Чому? Імперія потребує універсальної єдиної назви, яка виглядає престижно в європейському контексті. Як в європейському контексті виглядала Русь? Відповідності, звичайно, що це все пам'яталося, оцю столітню історію Русі, ось за Ярослава Мудрого, і так далі, і так далі. Тобто, де Русь мала дуже великий європейський престиж, а Росія зі всіх витоків своєї історії, вони по факту належали до Азії, тобто вони, власне, до цих всіх ханств, цих всіх монголів, Золотої Орди, туди вони по факту були, вони з тих всіх земель складаються, і Росія мала невеличку, таку прям малюсіньку європейську частину, яку вона накрала в нас земель, купа історичних, в Білорусі, в Литви позабирали і так далі. Тож, якщо взяти там історично Велике князівство Литовське, воно великі землі, якщо не брати наші, воно мало. Зараз сучасна Литва, в них купа території позабирали в першу чергу ж росіяни. Ось, тому поряд із традиційною формою «русський» починає активно використовуватися російський вже. З цього часу поступово формується подвійна система. Русський є як етнокультурна назва, російський як державна та, власне кажучи, імперська. І саме в імперський період відбувається остаточне закріплення нової ідентичності.
Через адміністрацію, освіту і військову, власне кажучи, службу держава поширює єдину модель історії, де Москва і Росія виступають прямими спадкоємцями Русі. Старі регіональні ідентичності поступово відходять вже на другий план. Але важливо пам'ятати, це результат довгого і довгого політичного процесу, а не природна безперервність від часів Київської Русі. Назва змінює зміст разом із державою, і саме тому історія слова «русскіє» – це не лише мовне питання, а історія формування нової політичної реальності. В наступному блоці ми розберемо, чому навколо цієї назви виникло аж стільки суперечок, і як різні народи дуже по-різному трактували спадщину нашої з вами Русі. Коли в Московській державі та, власне, пізніше в Російській імперії закріплюється назва «русскіє», вона починає означати вже не просто якусь певну історичну спадщину нашої з вами Русі, а нову політичну ідентичність. І саме тут виникає головна суперечність. Бо спадщина Русі ніколи не належала одному центру. Ну, тобто, якщо говорити правдиво, Русь – це все ж таки не лише наше, тобто ми були центр, але все ж таки Русь, якщо брати сучасні країни, вона об'єднувала багато сучасних країн, і тому спадщина Русі, вона належить не тільки нам, вона належить багатьом народам. Таке саме, як якщо ми беремо СРСР, його спадщина належить не тільки Росії, то що Росія себе знову ж таки сама визнала правонаступницею Радянського Союзу, а ми це по своїй глупості 90-х років це дозволили зробити, то знову ж таки весь світ, він зараз думає, що Росія це є повністю правонаступницею СРСР. Хоча рівносильне право маємо ми, бо Україна найбільший внесок навіть за Москву, за Росію внесла в Радянський Союз, в його міцність, в його створення і так далі. Білорусь ідентично і всі решта з 16 республік, які входили в Радянський Союз. Після розпаду Київської Русі її землі розвивалися у різних політичних просторах. Частина у складі Великого князівства Литовського, частина у Московській державі, об'єктивно, південні та західні регіони у Речі Посполитій. У кожному з цих середовищ поняття «русський» мало свій, досить часто відмінний зміст. На землях Литви і Речі Посполитої «русські» означали передусім православне населення з власною мовною та правовою традицією. Саме тут зберігалися руські правові норми, канцелярська мова і місцева еліта, яка вважала себе спадкоємицями Русі. Тобто наші землі, наші терени найгармонійніше, якщо брати не власну самостійність як держави, а якщо наші землі входили кудись, то найбільшого розквіту це, власне, було за Литви, тобто за Великого князівства Литовського. Чому? Бо наша мова тогочасно руська, відповідності нам, наша самоідентифікація, наші правові закони, руська правда від Ярослава Мудрого і так далі, і так далі. Литва це все не знищила, вона навпаки це все в себе вібрала. На наших теренах вона це зберегла, вона це примножила і навпаки розвивала. І за рахунок такого спільного симбіозу, відповідності, гарно, прекрасно жили, розвивалися до поляків. У Московії же поступово формується інша модель – централізована державна ідентичність, де назва пов'язується насамперед із владою та державою. З часом ці два розуміння починають розходитися. У 18 та 19 століттях, коли Російська імперія розширюється вже на захід, вона приносить із собою власну історичну інтерпретацію. Імперська історіографія вибудовує безперервну лінію від Київської Русі до, власне, Російської імперії. Це стає офіційною версією історії, але водночас у різних регіонах існують інші традиційні пам'яті. І українська, білоруська, місцеві руські ідентичності. Вони не зникають, але поступово відходять вже на другорядний план під впливом державної, зрозуміло, логічної політики. Саме тому в 19 столітті з'являються нові національні рухи, які по-своєму вже, власне, переосмислюють спадщину всієї Русі. Вони починають розділяти поняття Русь як історичну спадщину і, власне кажучи, окремо виносити так
подальше русські, як нову імперську ідентичність. І це є ключовим моментом. Назва, яка колись була спільною культурною категорією, перетворюється на політичний інструмент і стає предметом, власне, постійних суперечок. Фактично, одна історична традиція розгалужується на декілька різних наративів. Саме тому сьогодні питання назви викликає стільки дискусій, бо різні історичні спільноти вкладають у неї абсолютно різноманітний між собою зміст. І щоб зрозуміти це остаточно раз і назавжди, потрібно підвести підсумок. Коли саме слово стало тим, що ми знаємо сьогодні, і що з цього випливає з точки зору історії. Якщо зібрати всі факти разом, картина стає значно зрозумілішою, і мозаїка складається повністю. По-перше, у часи Київської Русі існувало поняття Русь, але не сучасна етнічна самоназва «русські». Люди в той час визначали себе за містом, землею або князівством. А слово Русь означало передусім політичну і культурну спадщину. Тобто люди в той час ще просто за самоідентифікацію в сучасному геополітичному поняттю, вони просто за це не задумувалися. Вони жили своїм життям і вони цим просто не заморачувалися. Друге, після розпаду Русі різні її землі розвивалися окремо. У Великому князівстві Литовському назва «руські» активно використовувалася в праві, мові та культурі. Це була широка історична ідентичність, пов'язана зі спадщиною, власне кажучи, в першу чергу Києва. Третє. У Московській державі поступово формується зовсім інша модель. Починаючи з 15-16 століть, влада починає використовувати титул «Всія Русі», а разом із ним ідею історичної спадкоємності. Назва стає частиною державної політики. Четверте. Форма «русські» не виникає миттєво, вона поступово закріплюється через церковні тексти, офіційні документи і державну ідеологію. П'яте. У 18 столітті з появою Російської імперії формується нова система «русські» як етнокультурна назва, російський як імперська державна ідентичність. Саме тоді слово набуває значення дуже-дуже близького до сучасного. Чому? Появляється імперія, появляється імперська пропаганда. І головний висновок. Назва «русські» не була незмінною спадщиною Київської Русі. Вона формувалася поступово протягом кількох століть разом із розвитком держави, політики і нової історичної ідеології. Простіше і інакше кажучи, це не давня незмінна самоназва, а результат довгого історичного процесу. Саме тому навколо неї існують різні трактування, бо різні регіони та народи по-різному пережили спадщину Русі. І коли ми говоримо про походження цієї назви, важливо пам'ятати, історія слів – це завжди історія влади, політики і зміни ідентичності. Саме тому, якщо ми говоримо за сучасну Росію РФ, логічно, що в поняття «русські» закладено вся їхня міфологія, вся їхня машина тотальної пропаганди, перебріхувань, нав'язувань і старання інакших народів, щоб вони могли жити, існувати і самостверджуватися за рахунок поневолених народів. На цьому розбір завершено. У наступних відео ми продовжимо, зокрема я, досліджувати, як історичні назви та ідеї змінювали політику Східної Європи і карту Європи загалом. Підписуйтесь на канал Контури Історії, ставте лайк цьому відео і в коментарях пишіть свою думку. Чи можна взагалі говорити про одного з спадкоємців Росії, чи історія набагато складніша, і все ж таки історія Росії належить не лише нам, можливо, і Росії сучасній, і Білорусі, і Литві, і загалом інакшим народам. Також, якщо маєте бажання, маєте фінансову можливість, підтримуйте канал фінансово донатом Контури Історії. Тут будуть у вас QR-коди, за якими це можна зробити, Монобанк та Приват. І в описі даного відео також ви за бажанням можете підтримати мене як автора, задонатити на розвиток каналу, історичної культури, історії новітньої. І побачимось у наступних випусках. Бережіть себе. Побачимось з вами у наступних відео.